Читаю місце Божого Слова, Євангелія Матвія, 16 розділом, таке слово, сказав Ісус Христос. «Какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит?» Друге місце, перше послання Тимофія, 6 розділом, 6 віршом. «Великое приобретение быть благочестивым и довольным». Спасіння не оцінюється, не можна оцінити ніякими скарбами земними і всесвіті, що мають люди. Ціну хліба, фізичного хліба, насущного, не можна оцінити ні грішми, ні золотом, ніякими здобутками. Я вчора до півночі читав книгу «Безім'яної могили в нєдрах Колими». Я читав, де за крихту хліба люди віддавали все. В лагерях сиділи люди ні за що. Сиділи люди за те, що вірили в живого Бога. Велика непосильна каторжна робота. 200-300 грам хліба на сутки, і цей хліб неможливо було назвати хлібом. Суп, який давали заключенним, мені неприємно з цього місця сказати, з чого він був зварений. Люди сотнями, тисячами, десятки тисяч помирали з голоду. Це в минулому. Я кажу, для того, щоб ми оцінили сьогодні, перш за все, спасінням, яке сьогодні предлагається даром для всіх людей, бо написано, що благодаттю ми спасені. Це Божий дар. Щоб ми оцінили хлібом сьогодні. Сьогодні є на землі країни, такі як Північна Корея, де немає свободи, жорстоко переслідуються християни. Сьогодні азіатські країни мусульманського світу, де Біблія заборонена, не можна її держати вдома, не можна її мати з собою. Людей судять за це. Ми маємо сьогодні велику свободу. Ми маємо сьогодні великий достаток. Проповідується сьогодні Євангелія. Я предлагаю сьогодні дуже серйозно віднестися до цього. Ми будемо мати молитву подяки. Я хотів би, щоб ця жертва була прийнята Господом. Перед цим бажаю, щоб ми покаялись в двох речах. Перше, я прочитав, «Великое приобретение быть благочестивым и довольным». Коли ми були незадоволені, коли ми роптали або заздрили іншим, ми були незадоволені. І для того, щоб жертва була приємна перед Господом, покаятись в ропоті, покаятись в заздрості, покаятися. Велике найбільше приобретення для людини – це бути благочестивим і довольним. Я це сказав для того, щоб ми зробили порівняння «маємо хліб». Написано, «Імея пропитання і одежду будем довольні». Господь хоче сьогодні подяки. Хоче, щоб ми дякували йому сьогодні. Ми з самого початку чули, багато людей не доїдають, багато сьогодні голодують, багато людей є хворих, не можуть живати навіть той хліб, який ми маємо в достатку. Моє побажання сьогодні в цьому зібранні до всіх вас. Місце Божого Слова, я читаю, так важливе сьогодні для всіх нас в цьому собранні. Щоб познавая лучшее, ви були чисті і непреткновенні в день Христов, ісповнені плодов праведності Ісусом Христом в славу і похвалу Божію. І нині, коли ви освободились від гріха і стали рабами Богу, плод ваш є святость, а кінець – жизнь вічна. Хай нашим плодом сьогодні буде святость. Якщо ми будемо мати такий плід, то результат кінцевий –
Конець, жизнь вічна. Я призиваю також сьогодні, якщо в нашому собранні є люди, які легковажно відносили до спасіння своєї безсмертної душі, сьогодні є великий дар Божий – спасіння в Христі Ісусі. Якщо сьогодні є незадоволені і цього надбання нема, бути задоволеним сьогодні, покаятись перед Господом і принести Йому жертву нового заповіту, хвалу Богу нашому, плод уст наших, прославляючих ім'я Господнє. Амінь.